за порядок денний спільного засідання. Дякую, хватаю. Буквально пару днів тому лише прийняли бюджет. Так. То, що вони не винесли і мені не показали, це теж вина моїх колег. Пропозиція але, будь ласка, все підіймайте і ті документи, які вже порохом припали, давайте знову розглянемо і подивимося, що можемо реально виконати. Змінилася система формування бюджету, підходи до бюджету повністю. Якщо попередній бюджет планували нам так, що доводили нам контрольні показники по делегованих повноваженнях, освіта, культура, охорона, управління, доводили, розраховували наші видатки, розраховували наш перший кошик доходів і все, що не покривалося, додавали нам дотацію вирівнювання. Значить, цього разу нам Київ видатки не рахує. Нам Київ рахує тільки наші доходи. Вираховує для місцевого бюджету цей дохід бере податок на доходи фізичних осіб. Ну, для районного бюджету це 99,9%. Значить, бере доходи, податок на доходи фізичних осіб, розраховує його на одного жителя, розраховує середню по Україні і доводить суму для того, щоб ми дотягували середню по Україні. І це вони вирівнюють платежеспроможність нашого регіону. Значить, це дають нам тільки базу доходів. А видатки, як собі заплануєте, так по них будете жити. Це величезна відповідальність, тому що якщо досі ми мали якісь дефіцити заробітної плати, захищених статей, ми могли писати в Київ і ми могли апелювати, що ви нам неправильно порахували видатки, ви нам замалили цифри. А зараз ми не маємо де розпитати, тому що кажуть, що ми вам дали середню по Україні доходи і господарюйте так, щоб вижили. Тобто із сільських рад повністю вилучено податок на доходи фізичних осіб. Є багато нюансів, що сільські ради покращуються, наприклад, єдиний податок ішов у бюджет розвитку, зараз йде на загальний фонд сільських рад. Податок на майно, зараз розширилася податкова база, ну і досі йшло у бюджет розвитку, зараз йде в загальний фонд. Ну це все такі доходи, які на по сьогоднішній день, ну тільки єдиний податок можемо порахувати. Податок на майно ще дуже невідомо, що як віртуально, як його збирати, чи треба здавати в експлуатацію, чи одним словом це ще такий податок. По новому бюджетному кодексу. Самі сільські ради, якщо в такому форматі, в якому вони зараз є, не мають права виконувати делеговані державною повноваження. Тобто соцку сферу утримувати не мають права по новому бюджетному кодексу. Якщо вони не об'єднуються в добровільне об'єднання громад, тоді вони мають право утримувати сугубо свій апарат сільської ради і виконувати місцеві програми, затверджені своїми же сесіями, тобто благоустрій, дороги і так далі. Тоді всі садики, клуби переходять на утримання районного бюджету. Це по новому кодексу. Або якщо сільські ради створюють об'єднання територіальних громад, добровільне об'єднання територіальних громад, то всі делеговані державною повноваження переходять їм на рівні районного бюджету. Тобто і школи, не тільки садики, клуби, і школи, і охорона здоров'я, амбулаторії, ФАПи. І тоді вони стають на рівні з районним, на одному рівні з районом. Тобто мають прямі відносини з Києвом і з державного бюджету виділяється їм ця базова дотація, а не в район. Якщо район буде наполовину, хтось об'єднається, а хтось не об'єднається, тоді у нас із державного бюджету дотація, ця базова дотація, буде поступати як районному бюджету для тої частини, що не об'єдналися, а решта тим об'єднаним громадам. Це, але так як на сьогодні нічого не сформовано, а новий бюджетний кодекс вже проголосовано, у прикінцевих положеннях дозволили, як перехідний період у 2015 році, дозволити, це не обов'язково заставити, дозволити сільським радам фінансувати садики і клуби
за рахунок дотації, яку дає районний бюджет на це їм. За рахунок і власних коштів, і дотації. Держава їм на це дотацію не дає. Цю дотацію ми маємо з нашого районного бюджету давати, розрахувати самі формули. Обов'язково формула має бути, щоб одинаковий підхід був до кожного села, щоб не було розрахунок, кого люблю, кого не люблю, а на сесії треба затвердити формулу і згідно тої формули одинаковий підхід до всіх. Я казала, що не надруковані закони. Ми не знаємо, як бути з індексацією. У грудні великий процент був інфляції, тому індексація була, забирала дуже велику суму. Три варіанти звучало з трибуни, що буде з індексацією. Останній варіант був такий, що казали, що напевно вона буде, але вона не буде входити у обов'язкову виплату, тобто індексацію будуть виплачувати в межах фонду зарплати. По-любому, різні листи Мінфіна на сьогодні є у фінуправлінні, де чітко і затверджена бюджетна резолюція ще з осінню, де чітко сказано, що фонд зарплати 2015 року не може перевищувати фонд зарплати 2014 року. Значить, у 2015-му ми фонд зарплати плануємо на рівні 2014-го. І всі у осінню, коли ми ще діставали бюджетну резолюцію, там ще не було відомо, чи будуть підніматися соціальні стандарти. Но там так написано, в разі підняття соціальних стандартів, їх проводити за рахунок оптимізації мережі та штатів. Но фонд зарплати не піднімати. Таке проєкт рішення, що пропонувати сесії Ради разом із тими змінами, пропозиціями, які були розказані, затвердити даний проєкт рішення по бюджету. Затвердити бюджетом 2015 рік. Прошу голосувати про так. Дякую. Хто проти? Приймається рішення одноголосно прийнято. Дякую.